Вітаю на каналі Боденагра, і сьогодні третя частина про технологію вирощування полуниці. Поговоримо про другу обробку проти кліща, проти тріпса, проти сірої гнилі, проти борошнистої роси і так далі. Про кореневі гнилі поговоримо, як превентивно працювати проти кореневих гнилі. Поговоримо про шкідників, як превентивно з ними боротися. Ґрунтові препарати, препарати по листу. От сьогодні буде друга обробка, якраз це. Підживлення буде по фертигації, по краплинному зрошенню буде підживлення. І підживлення по листу буде. Ось це все, зараз розкажу всі ці препарати. Будемо використовувати. І ще прохання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поїхали. Зараз знаходимося в теплиці. Тут полуниця розвивається приблизно на 2 тижні швидше, ніж у відкритому ґрунті. Тобто ось така зараз у нас полуничка. Так виглядає. Це відкритий ґрунт. Зараз будемо вносити підживлення, вносити ґрунтові препарати і обробляти по листу. Тут ми вже будемо робити, тут на один шаг попереду ми йдемо. Тут рослини вже отакі ось мають розвиток, вони починають цвісти. Ось так це виглядає. Листовий апарат, все у рослини начебто добре. Подивіться ось, знімаю тут, дивіться ось як цвіте вона, полуничка. Тобто ось так виглядає, ось такі кущі. Ось так у нас виглядає полуничка в теплиці, в теплички. Вона приблизно на 2 тижні розвивається швидше, ніж у ґрунті. Ось такі кущики. Ось вона вже починає цвісти. Квітконоса. Ось бачите, як це виглядає. Так виглядає. Такі листики. Ось вони, квітконоси ростуть. Квітконоси такі нормальні. Починає цвісти. Чи квітнути, вибачаюся, ось ще раз. Тобто, тут вона на 2 тижні попереду росте. Так, тепер про препарати. Дивіться. Сьогодні ми будемо робити другу обробку у ґрунті, у відкритому. Що нам для цього знадобиться? Ми будемо використовувати фунгіцид, ось такий тройсет. Це по листу я зараз маю на увазі. Ми будемо працювати і по листу, і по краплинному зрошенню. Поки що по листу. Тройсет, це фунгіцид. Борошниста роса, альтернаріоз там і так далі. Тобто той набір, який може у нас вже початися. Хвороби вже зараз на цій стадії можуть початися. Ми працюємо превентивно. Ще раз. Далі. Проти кліща починаємо працювати. Ось, антихрущ препарат. Починаємо працювати проти кліща. Ми будемо проти кліща. Ось, до речі, характерний признак кліща. Ось такий жмуркуватий лист. Ось так він виглядає. Якщо б це була, одразу скажу, якщо б це була нематода, то ось цей би ось стовбур маленький, він би був отакий кривий отакий. Тобто нематода, вона починає з цього ствола. Він би був кривий такий. І ще, якщо ми візьмемо цей листик і потягнемо, ось так. Бачите, ось. Він якби, мені однією рукою незручно. О, ось так. Бачите? Він як лопається. Оце ось характерний признак кліща. Тобто він випиває всі соки і лист не може
бути нормально зволожений. Якщо його потягнути, цю гармошку, вона лопається. Оце кліщ. Ось зараз ми привіт кліщу зробимо обробку. Буде обробка проти кліща. Якраз вчасно. Це вже перші нотки, так би мовити, кліща. Ну і від кліща треба працювати з інтервалом 7-10 днів, 3 рази, 3 різними препаратами, бо він дуже швидко розмножується, і препарати вони не діють на яйця кліща. Тобто 3 рази це обов'язково, інакше нічого не вийде. Кліща робити 3 обробки, обов'язково 3, з інтервалом 10 днів. Оце перша обробка. Чому 3? Тому що препарати, вони діють в основному на дорослу особу. І вони не діють на яйця кліща. Кліщ дуже швидко розмножиться. Тобто ми можемо прибрати дорослого кліща, яйця залишаються, і через 10 днів вони знову вилупляються, знову у вас кліщ. Тобто 3 рази. Але діючі речовини потрібно міняти. Тут є виключено в цьому препараті піридобен, можна використовувати двічі за сезон. Тобто, ну, це потім поговоримо, це буде інша обробка, інше відео. І ато жук використовуємо. Це вже проти тріпса, проти довгоносика і так далі. Проти тлі чи попелиці, вибачаюсь. Це що стосується листових обробок, також будемо підживлювати ось таким препаратом по листу працювати. Це амінокислоти. І будемо працювати ось хелатин, полуниця, тобто по листу додатково. Тут, ну, набір майже всі мікро-макроелементи і НПК є. Це що стосується листа. У краплю. Регулятор є. Це регулятор оборотів. Тобто він контролює, ну ось може бути, і збільшуємо обороти насоса, і зменшуємо. Тобто ми будемо додавати підживлення зараз. Будемо підживлювати кристалон зелений, це формула 20-20-20. Кальцій я не буду давати. Чому? Тому що у мене у ґрунті його дуже багато, він не потрібен. Я його буду давати вже коли в мене буде наливатися ягода. Це пізніше буде. Зараз це не потрібно. Зараз ми, ну, до зав'язування ягоди будемо працювати формула 20-20. 20, тобто НПК 20-20-20. Зелений кристалон. І по краплині ми даємо зараз препарат антихрущ у корінь. Тобто, щоб знищити, почати знищувати усі зимуючі стадії і тріпсу, і довгоносика, тобто все, що у нас зимує, ми починаємо його знищувати потроху, превентивно. І даємо проти кореневої гнилі препарат фундазім. Всім відомий препарат. По такому поєднанню. Даємо у ґрунт. Це що стосується обробки. І зараз ми перейдемо, я покажу свій новий вузол поливу рослин, як я вам і казав, і підживлення. Тобто я вже зробив там насос в мене стоїть, тобто я можу фактично 2000 рослин одразу підживлювати, одразу вносити препарати і так далі. Дуже ефективна система получилася. Все. Система полива нова, тобто ось такий насос стоїть. Насос розрахований перекачувати 4 кубічних метри за годину, тобто 4 тисячі літрів. Ось у нас труба входу в насос, вона йде в пруд, я потім покажу, зніму відео. Це у нас труба напору йде. Далі йде тройник, це кран, який йде обратно у пруд. Навіщо він потрібен? Це для того, щоб коли мені потрібно буде поливати якусь невеличку ділянку, це буде зброс тиску.
Щоб у нас не було великого тиску. Манометр перший – це магістраль високого тиску. Потім редуктор пониження тиску. Потім контрольний редуктор – це вже магістраль низького тиску. Потім стоять отакі два насоси. Це насоси на 12 вольт від оприскувачів. І я за допомогою цих насосів закачую добрива та препарати в магістраль. Тобто ось насос під'єднаний, він ось по цій трубці бере добрива з баку. Ну тут в мене стоїть фільтр і грузик. Тобто я сюди наливаю, тут 20 літрів відро, наливаю маточний раствор концентрований. Він засмоктується ось цим насосом. І потім по магістралі, тут вже високий тиск, тут 6 атмосфер. Він йде, тут в мене стоїть зворотній клапан, і він подає ці добрива до магістралі. Тобто тут йде вода, тут йдуть добрива. І все це змішується і йде вже по магістралі до крапельного зрошення, до стрічки йде. Це в мене електрична частина, тобто це в мене трансформатор на 12 вольтів. Він підпитує ось ці два насоси. Чому два? Тому що один це бак А, а другий це бак Б. Просто він не під'єднаний, мені зараз бак Б не потрібен. Ну, тобто кальцій і фосфор, сульфати, нітрати в різних баках. Все по феншу, як би мовити. Ну і електрична частина, тут автомат стоїть на насос, тобто автоматом я його і включаю. Ось так. І потім все це виходить ось так. Тут в мене стоїть перехідник на вже поліетиленову трубу. І стоїть ось такий кранік. Це кранік я відкриваю, щоб міряти ЄСІ розчину. А, ще забув сказати. Тут у нас на насосі ось такий регулятор є. Це регулятор оборотів. Тобто він контролює, ну ось може бути... І збільшуємо обороти насоса. І зменшуємо. Тобто цим регулятором я можу контролювати ЄСІ розчину, концентрацію вже змішаного. Тобто, якщо мені не потрібна велика концентрація, я не даю великі обороти. Якщо збільшити треба концентрацію, то даю обороти. Така система. Дуже бюджетна, але дуже дієва. Працює все гаразд. Ну, ось такий прудик відкопав собі. Тут приблизно десь, ну, я рахував 7 кубічних метрів, ну, до 8. І ось вона йде, це у нас засмоктувальна труба, ось вона йде до насоса. Тобто її треба максимально низько робити. І вона в мене йде 40 мм діаметр. І оце ось обратка на всякий випадок, це 32 труба. Це щоб скидати тиск, коли я поливаю незначну якусь ділянку. Ось так, така система. Ще раз, дуже бюджетна, але дуже ефективна. І ще, чому зручно саме такий прут робити? По-перше, тобто вода зі свердловини, вона холодна. Тут вона нагрівається. Тобто за сутки, за два ми набираємо цю воду. І вона тепла, тобто рослини не отримують стрес, коли ми холодною водою їх поливаємо. І це реально дешево все. Тобто, от плівку я купив, тут плівка, вона 150 мікронів, світостабілізована, 6 на 6 метрів тут розмір, тобто 36 квадратів, 600 гривень заплатив за цю плівку. І все. Ну, відкопати прут можна чи самому, чи наняти людей, ну, це не дуже дорого. Тобто, на такі об'єми, як в мене, тобто, з головою вистачає цього пруда. І це дуже зручно, і, я ж кажу, дуже бюджетно. І так, тепер у роботі, як це все виглядає. Тобто,
Насос качає воду. Тут у нас тиск приблизно 2 атмосфери, 2,5. Тиск ми можемо регулювати ось цим краном, який у нас на виході стоїть, який я показував. Тобто, взагалі, щоб двигун цей нормально працював, насос, то у нього потрібен тиск бути в цій магістралі високого тиску приблизно 1,8-2 атмосфери, це щонайменше. Ну і до 4 у нього діапазон робочий, там до 6, але взагалі краще до 4. Далі, ось у нас працює помпа. Тут тиск такий нормальний, давить добрива, тобто тут в мене добрива і препарати. Давить добрива у систему. Тут у нас виникає змішування і зараз покажу, тобто відрегулював ось обороти. І зараз покажу, що на виході, які є сії. А, в магістралі крапельного ось тиск 0,5 атмосфери. Тримається там 0,6 приблизно, тобто ідеально. І так, робимо контрольний замір. Відкриваємо, тут у нас тиск нормальний. Набираємо ковпачок ось цей. Закриваємо. Беремо наш кондуктометр. Ну, дивіться, 2000 одиниць, 2200 приблизно, 2000 може 3. Тобто, ну, ідеально, реально ідеально. В ґрунт можна і більше поливати, там я й до 4 давав, там взагалі від вологості ґрунту залежить. Ось, ну, прекрасно. І я не буду цього знімати, я контролюю ще ЄСІ на виході, тобто на краплі, тобто скрізь така концентрація йде. Тобто всі рослини отримують однакову кількість і добрив, і препаратів. Ось дивіться, за півгодини ґрунт достатньо вологий, пролитий, зволожений. І тут в нас є препарати, добрива, коріння все це отримає, рослина це все отримає. Тобто все полито так, як треба. Я задоволений. Ось так рослинки зараз виглядають. Тепер трішечки по розрахункам. Дивіться, в мене всього 600 метрів погонних полуниці. 600 метрів погонних гряд я маю на увазі. Я можу поливати за один раз 200 погонних метрів цим насосом. Тобто це 400 погонних метрів крапельної стрічки. У мене лежить 2 крапельні стрічки на одну гряду з інтервалом 10 см. Тобто ми 400 метрів ділимо на 0,1 метр і отримуємо 4000 крапельниць. Тобто 4000 літрів за годину. Я поливаю 10 хвилин, в мене йде полив спочатку чистою водою, потім 10 хвилин йде внесення добрив та препаратів і 10 хвилин ще чистою водою, тобто в півгодини. За півгодини я поливаю 2000 літрів, 2 куби. 200 метрів погонних помножити на 8 рослин – це 1600 рослин. Тобто приблизно за півгодини кожна рослина отримую 1 літр води приблизно. Ну і я вношу добрива. Дивіться, я там на минулому відео сказав, що я вношу 2,5 грами на 1 погонний метр гряди. І ось увага. Зробив аналіз ґрунту, і агрохімік мені вирахував, що я в принципі можу вносити 5 грамів на 1 погонний метр за один раз, тому що, ну, в мене там багато не вистачає азоту, фосфору, калію, можна вносити більше. Тобто з моїми рослинами можна отримувати більший врожай. Дивіться, 200 помножено на 5 – 1 кілограм. Тобто я роблю
маточний розтвор 5%, 1 кг на 20 літрів води. Єси розчини роблю приблизно 2500 одиниць, ну можна до 3000. І вношу антихрущ 1 мл на 1 погонний метр гряди вже, фундазол, ну фундазиму, 1 грам на погонний метр гряди. По листу працюю тройсет, антикліщ, а то жук по листу. Плюс хелатин, полуниця, і плюс фертиліф, це амінокислоти. І по кліщу, ну я вже казав, що обов'язково 3 обробки робити. Ну, ось такі розрахунки по моїй системі поливу. Дякую за увагу. Ще раз прошу лайк і прошу підписуватися на канал. До слідуючих відео.